Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк звернулись до прем'єра Олексія Гончарука. У колективному зверненні йдеться про те, що для Закарпатської області вкрай потрібне фінансування на реалізацію програми розвитку українських Карпат, побудову залізничної колії для сполучення зі Словаччиною та іншими країнами Євросоюзу, направлення коштів на протипаводкову програму ТИСА та відновлення об'єктів протипаводкового захисту, повернення коштів дорожнього експерименту, відновлення фінансування на ремонт доріг, що пролягають Виноградівським та Іршавським районом, а також на побудову нових пунктів пропуску та розбудову існуючих на кордонах з Румунією, Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Також у зверненні зазначають, що попри указ президента про реалізацію програми про розвиток українських Карпат на 2020-2022 роки, у державному бюджеті на цю програму не передбачено ні копійки. Хоча в програмі йдеться про розбудову автошляхів, створення робочих місць та розвиток туризму. Необхідно виділити кошти й на адаптування залізничної колії, що могла б сполучати Закарпаття зі Словаччиною та іншими країнами Європи до європейських стандартів. Наголошують народні депутати і на тому, що Закарпаття досі не отримало кошти від митного експерименту за 2018 рік. Йдеться про 101 мільйон 434 тисячі гривень. Ці кошти вкрай необхідні для фінансування робіт з ремонту доріг в області. З 2007 року не фінансується протипаводкова програма ТИСА та не виділені кошти на відновлення дамб після паводків 2017 та 2019 років. Необхідні кошти і для завершення ремонту доріг, в тому числі і в межах Виноградівського та Іршавського районів, де важковаговий транспорт руйнує покриття. Окремого фінансування вимагає і розбудова нових та вдосконалення діючих пунктів пропуску з країнами ЄС. Народні депутати, які направили звернення до прем'єра, просять вжити невідкладних заходів у розгляді вказаних питань.